Чи я пам'ятаю цей голод? Голод я пам'ятаю дуже добре. Якщо не було чого їсти, то будеш пам'ятати все життя. Було мені 6-7 років. Наш двір відносився до середняків. Дід мав дуже гарну оселю, построєною в Принепі, і мав олійницю. Коли почали запрошувати до колгоспів, то мій батько і дядько виїхали на заробітки в Ленінград. Остався дід, баба, дві невістки і п'ятеро дітей. Забрали зразу корів, забрали коней. До 32-го року вже було забрано все. І коли вже не було чого їсти, ловили дід голубів, а бабушка ходила по селу, відпівала, як ото по церковному померлих. Умирали від голоду, які не йшли в колгосп. Старі люди і малі діти. А багато людей до 30-го року, 29-30-го, виїжджали із села. А що ж треба було їсти? То ми збирали гриби, збирали дику картошку, як то кажуть, заячу, коврахів. Ми, діти, це робили. Робили сільці із кінського волосся, такі петлі робили, ловили птичок, то цим кормилися. Забирали жолоді, мололи їх, ну, товкли в ступах, щось добавляли і пекли хліб такий, гіркий. Коли не замерзла десна, то дід ловив рибу. От так і тримались. За збір колосків, а ми ходили, забирали колосочки, так нагайками ганяли наїзники. А якщо це були дорослі люди, збирали, то їх навіть судили за розкрадання соціалістичну собственность. Все забрали, залишилася одна собака. Так і собака пропала. Ми б діда питали, де діла собака? Він каже, вовки з'їли. А ми то її з'їли, ту собаку. Чого в мене сльози на очах? То було тяжко виживати. А я ще захворів легенями. Якщо будеш не хліб їсти, а жолуді, то ти почуєш, чи як це. Тяжко чи не тяжко. Чи когось пам'ятаєте із сусідських дівчат, хлопчиків, друзів своїх? Як вони вижили? Та яких уже в мене друзів? Вже нема нікого. А тоді? Це менше друзів коло мене. Йдуть вони в кромешну тьму. На мій зазивний голод уже нема зватися кому. Уже й дорога біля краю, біля ночі сизий день. Відходять друзі, гадають, для пострілу і я мишень. Але усміхнуся через силу, крутнусь, нехай здригне земля, щоб збити точно прицілу того, хто в мене поціляє.